На місцях прильоту зараз працює моя колега Олена Мендальок, і вона з нами наживо. Олено, привіт. Яка ситуація станом на зараз? Вітаю, Лілія. Перш за все, хочу сказати про те, що у Дніпропетровській області нині відбій повітряної тривоги. Утім, близько 10 хвилин тому у Дніпрі було чути вибухи. Поки подробиць немає. Ну і справді, ліквідація наслідків ракетних атак припинялася лише на час комендантської години. Від самого ранку вже тут кипить робота. Як нині виглядає торговельний центр, у який влучила ракета, ви зараз можете бачити на своїх екранах. Зруйновано більше 4000 квадратних метрів. І вчора, і сьогодні продовжують підприємці ліквідовувати наслідки, власне, прибирати уламки з власних магазинів та рятувати вціліле майно. Далі прошу послухати пряму мову від підприємців. І тут практично всі точки, всі працівники, руководство вже було тут з машинами. Подогнали машини, хімчистка вивезла речі клієнтів. Ребята электронщики, швеи вывезли все вещи клиентов, потому что надо же возвращать будет. У нас ремонт обуви, изготовление ключей. Мы где-то пар 30 обуви было отремонтировано, а вчера, позавчера получили только 3. Должны были вчера прийти получать люди. Естественно, не получили, но мы все вывезли. И теперь будем звонить клиентам по квитанциям и выдавать. Загалом внаслідок ракетної атаки у Дніпрі було пошкоджено 25 будинків, 3 лікарні, 10 адміністративних будинків та будівель та 35 автомобілів. Лише завчора поліція отримала 370 заяв від постраждалих про пошкоджене майно. Нині триває ліквідація наслідків. Зокрема, у пошкоджених багатоповерхівках затуляють вибиті вікна плівкою та листами ОСБ. У міськраді сподівається, що вже за кілька тижнів приступлять до заміни їх вже на металопластики. Далі прошу послухати коментар від міськради. На зараз вже ми закрили 90%. Зараз ми закриваємо ті квартири, які знаходяться мешканці за межами країни. Вишкою закриваємо ОСБ. Сьогодні про яку кількість пошкоджених вікон можна говорити? Біля 3000 пошкоджених вікон зараз ми маємо. Ну і буквально години тому ми стали свідками порятунку кішки Даші. Вона була більше доби заблокована у квартирі в одному з будинків, який було пошкоджено внаслідок ракетної атаки. Її господарі зараз у Германії, і лише сьогодні комунальники змогли дістати її, знайти і все ж таки визволити її, передали у руки сусідям. Вони будуть за нею наглядати. Ну і на місці влучання ракет продовжують працювати і комунальники, також знаходяться благодійні організації, які допомагають постраждалим з будівельними матеріалами, також роздають теплий чай. Ось таку інформацію встигає розповісти студія. Вам слово. Дякую, колего. З нами за ситуацією на Дніпропетровщині стежить наша кореспондентка Олена Мендальок.